У житті кожного трапляли ситуації, коли здається, що дійшов до межі, а довкола лише непробивні стіни пережитих розчарувань. Так легко зневіритися, ступити крок і впасти. Однак чи вистачить сил піднятися? Стародавня японська мудрість відповідає: «Сім раз впади, вісім піднімись». Ми набагато сильніші, ніж хочемо про себе думати. Виклик долі. «1984 рік. Тоді 20-річним хлопчиною Ярослав працював в колгоспі. Це був його перший робочий день. Не розібравшись, як вимикати агрегат, що мало зерно, необережно працівник-початківець запхав туди руку, а витягнув порожній рукав. Це такий був агрегат АВМ-04, він називається, що робить борошно. На токах стоїть. Дерев'яне борошно, що таке борошно? Мелять зерно на комбікорм для тварин. Спішив тоді, в мене мала бути зустріч з дівчиною, і я чисто випадково засунув руку туди, куди не треба було. Замість очікуваного побачення – стіни лікарні, а дехто зі знайомих замість підтримки вселяв зневіру. От тобі її відріжуть по плече. Порадила мене, дуже так гарна така була порада для мене. Вона в мене була, ну, вся. Чорного кольору, і дуже її там поламала, покрутила. Іванна. Так було звати дівчину, а тепер дружину Ярослава. Їй радили забути про коханого, мовляв, хлопців в ближніх селах вистачає. Але його Іванна відказала: якщо полюбила з рукою, буду любити і без. Якщо нема підтримки, то дуже тяжко. Життя в той час обірвалося для мене. Але я ще раз кажу, з допомогою дружини я ось вийшов з тої депресії. І так вже минуло 36 років, як сталася та травма. По той бік гора, по той друга, а поміж ними, наче в колисці, живуть Ярослав із дружиною. Там тихо, немає мобільного зв'язку. Недарма такий райський куточок, окрім господарів, облюбували собі і бджоли. Одного разу просто випадково я зловив ріб-бджіл, і тоді в мене з'явилося хобі, яким я займаюся приблизно 10 років. Розмножую бджоли. Це не просто бджоли, це його діти. Працюю я на пасіці не заради того, щоб я мав багато меду, а заради того, в мене найкраща радість, якщо бджоли гарно перезимують, і навесні вже, як тепло, починають вилітати з вулика. Оце в мене найкраще задоволення. Житті. Соловейко – так називають його рідні. Рано лягає, рано прокидається і обходить свій бджолиний край однією рукою. Знаєте, як в селі жити? Я навчився все – і кошу, і сапаю, і купаю картоплю. І, ну, все, що треба, я роблю одною рукою. В здоровому тілі – здоровий дух. Наш герой залюбки займається спортом та посідає призові місця. Позапрошлого року я виграв, зайняв друге місце по підніманні гирі в Тернопільській області. Підтримую здоров'я. Не п'ю, не куру, стараюся. Хоч по мені можна не сказати, що я якийсь спортсмен, але я люблю рух. Рух – це здоров'я. Разом з дружиною виховують четверо дітей і стільки ж онуків. Вони за кордоном, але завжди на зв'язку. Життя треба прожити так, щоб не було мучительно і больно. Все правильно, тому що треба завжди продовжувати жити далі. Це вірно, я з вами згідна на всі 100%. Так. Щоб не було мучительно і больно, забезпечено прожити його годи. Це в мене таке життєво кредо. Я багато в своєму житті прожив теж даром. Деякі роки пройшли такі, що. Але потім, то кажуть, вже під старість, я вже зрозумів, що треба цінувати кожну хвилину свого життя. Добре, що є люди, які завжди допоможуть. За підтримки Фонду соціального страхування України в Тернопільській області жити легше, каже Ярослав. Юрій Миколаївич
Підійшов до мене і каже, він знав про мою травму, що є такий фонд соціального страхування, що ми тобі допоможемо там в реабілітації, в тому всьому. Я не дуже йому вірив, я вже проходив ті всі комісії, то все, і це все було надаром. Але він каже, ні, це все серйозно буде, поміг мені. Туалет проходить, і все водив мене за руку, як мала дитина. Збирали всі довідки, зібрали всі необхідні документи, бо я майже з всіми потерпілими на початку ходив, особисто збирав всі довідки, які були необхідні для того. І оформили ми документи, він почав отримувати щомісячні виплати, був задоволений. Коли спілкуєшся з людьми, яким доля кинула виклик, стаєш стійким до життєвих незгод. Світ так побудований, що травми стаються. Люди травмуються. І от для тих самих людей, які травмувалися тиждень тому, місяць тому, півроку тому, оце важливий якраз отакий приклад, як пана Ярослава, як інших наших потерпілих, які показують, що жити можна і більше того, жити треба. Виклик долі.